10 місяців війни позаду. Три десятки бійців військової частини, що дислокуються поблизу села Грузевиця, нарешті повернулися додому. Зустрічали їх на плацу військової частини побратими, рідні та близькі. З вересня минулого року хмельницькі авіатори виконували бойові завдання у складі 25-ї окремої повітряно-десантної бригади високомобільних десантних військ. У це бойове відрядження поїхали як молоді, так і досвідчені військові. Кажуть, було страшно всім. Проте випробування вони пройшли на відмінно та повернулися додому без втрат. Всіх армійців, що сьогодні прибули із зони АТО, нагородили відзнаками та медалями. Одну з них отримав Євгеній Корольков. На військовій службі він уже 20 років, та у зону АТО минулого року довелося їхати вперше. Про бойові завдання не говорить ані слова, та зізнається, ситуація на сході напружена. Бойовики без перестанку гатять по українських позиціях, тож доводилося увесь час бути напоготові. Були постійні провокації, навіть коли були моменти перемир'я, все одно вони їх порушували, все одно вони не дотримувалися їх, вони намагалися хоч якось спровокувати нас. Разом із Євгенієм Корольковим у 10-місячному бойовому відрядженні було чимало молодих солдатів, як от Дмитро Дем'янчук. Хлопець ледь не став мішенню для ворожої кулі. Перший раз біля вух пролетіли кулі, коли я з поста спригував. Я спочатку не зрозумів, потім реакція, і тоді я зрозумів, що вони пролетіли. Коли перший раз я відчув це. Ну, як відчув, як почув. А далі вже автоматизм. Далі ти вже самосохранення, ти пробуєш зберегтись. І ось вони вже в обіймах найрідніших людей. Попереду відпустка, комусь ще доведеться підлікуватися. А хтось і взагалі планує полишити Збройні Сили та створити сім'ю. І дуже вдячна я всім матерам, що дочекалися жінок, які їх дочекалися, дітей. Ми дуже раді, що повернулися всі живі, здорові. Ми пишаємося своїми дітьми і нехай їх Бог благословить. Через таке випробування боєм пройшли ледь не всі бійці військової частини А-30-13. Загалом в частині порядка 70% особового складу пройшов через виконання завдань, через район проведення антитерористичної операції. На різних позиціях, на різних іпостасях, в тому числі і забезпечували засобами ураження не тільки повітряних сил, а й сухопутну компоненту. Були розвідниками, мінометниками, навідниками і так далі, і так далі. Практично всі посади зараз в частині сухопутні також відпрацьовані. Наразі у зоні АТО перебуває ще чверть особового складу подільських авіаторів. Надія Драганчук, Сергій Захаров для інформаційного випуску.